діяльність цієї злочинної групи стосувалася не минулих років, а стосувалася якраз минулого року. І пов'язана якраз з тим, що злочинна група під керівництвом Фірташа оббирає населення України. Залазить кожному кишеню, залазить через мережу облгазів, залазить через співпрацю з іншими мегакорупціонерами, які володіють обленерго в Україні. І це була не просто загальна заява на НАБУ, це була заява з конкретними факторами А, Б, С, висновок з цього всього. Тобто фактично це була готова кримінальна справа. І насправді НАБУ мало багато часу, навіть з того часу, коли я подала цим заяву, щоб цю справу навіть передати в суд. Бо вона, по суті, була розслідувана. Насправді, я навіть не маю реакції. Тепер я розкажу коротко, про що йшла мова. Є таке підприємство, хімічне підприємство «Азот». Всій країні відомо, що це підприємство Фірташа. Є таке Черкаське обленерго. Всім країні відомо, що це обленерго, яким частково володіє пан Григоришин і пан Суркіс. От Фірташ, як керівник злочинної організації, разом з цими панами організував схему до пограбунку державного енергоринку. Фактично це підвищення тарифів для кожного в цій населенні. Бо вони всі вкупі пограбували енергоринок тільки трошки більше, ніж за рік, майже на 2 мільярди гривень. Схема була наступна. Азот весь 16-й рік не платив зелену електроенергію, взагалі ні копійки. Тобто весь 16-й рік Азот працював куди навіть в більших об'ємах, ніж в 15-му році. Але в 15-му році він заплатив за електроенергію майже 2 мільярди гривень, а от в 16-му році він заплатив 0 копійок за електроенергію. Як це відбулося? Тобто всі ці 2 мільярди – це зависло як борг перед державним енергоринком. Воно зависло як борг, відповідно, енергоринок мусить надолужувати ці кошти і піднімати тарифи для населення. Як же був сформований цей борг? Сформований він був дуже просто, і в принципі енергоринок навіть не має ніяких впливів на обленерго, бо він не може за цей борг відключити Черкаське обленерго. Тому що відключення Черкаського обленерго – це відключення взагалі всього населення міста Черкас, і простого населення, і підприємств. Відповідно, населення тут просто тримають як заручників. А тепер як злочинне групування Фірташа, Григоришина і Суркіса сформувало ці борги перед енергоринком, які енергоринок не може витягнути? Сформувало таким чином. Схема була дуже груба, водночасно дуже проста, і я просто впевнена, що така схема також діє по всіх облгазах. Полягала вона в наступному. Азот раптом надавав фінансову допомогу Черкаському обленерго. Ну, в якомусь місяці, наприклад, на 50 мільйонів гривень. Він надає фінансову допомогу, але обленерго в цей час надає Азоту електроенергію. Однак Азот пише листа на адресу обленерго, що позаяк, що ви не розрахувалися нам за фінансову допомогу, ми не будемо вам розраховуватися за подану електроенергію. Позаяк суми рівняються, давайте оформлювати взаємозалік. Два підприємства оформлюють взаємозалік. Це нормальні господарські відносини. Але що це означає в цьому випадку? Це означає в цьому випадку, що та фінансова допомога, яка від Азоту надійшла на обленерго, яка була оформлена як взаємозалік, це не був цільовий платіж за електроенергію. І тому далі ці кошти не пішли в енергоринок. Це не був цільовий платіж на спецрахунок. Вони не пішли на енергоринок. А фінансову допомогу, повірте, вже обленерго, за яким стоїть Григоришин і Суркіс, вони вже зуміли якось вивести через закупівлю фіктивних послуг, фіктивних товарів. Обленерго банкрот, Азот банкрот, енергоринок державний залишився без 2 мільярдів за трошки більше, ніж рік діяльності цього підприємства в цій злочинній схемі. Це абсолютно чітко, це з усіми фактами доведено. Інформацію, до речі, я витягнула з офіційних документів єдиного реєстру судових рішень. Тобто все це чітко я розписала, подала на НАБУ. Чітко проглядається діяльність злочинної саме організації під керівництвом Фірташу щодо виведення фактично цих коштів з державного сектору. Тому я ще раз звертаюся на НАБУ займатися такими надзвичайно серйозними корупційними злочинами. Тому що я абсолютно впевнена, що це не єдиний відповідний злочин в цій сфері. Щоб вам сказати, що ще дуже складно в цій ситуації, насправді фінансова допомога ніде не відображається. І щоб зрозуміти масштаб діяльності такої системи по всій країні, ми можемо бачити тільки за наслідками. А наслідки наступні. Щоб ви розуміли, з жовтня 2015 року газові підприємства Фірташа, фактично облгази, в
«Нафтогазу», державному «Нафтогазу» більше 28 мільярдів гривень. Це трошечки більше, ніж за рік. Я абсолютно впевнена, що вони винні по цій самій схемі. Тобто відбувалися взаємозаліки, фінансової допомоги і поставленого газу. І навіть, я кажу, в податковій не можна це побачити, бо фінансова допомога не відображається. Є просто борги, які «Нафтогаз» не може стягнути, бо він не може відключити обленерго, це означає все населення від газу. А формуються вони по таких схемах. Тому надзвичайно важливо тут створити прецедент порушення цієї справи по організованій злочинній організації Фірташа через Азоти. І по цій кримінальній справі можна зайти перевірками і на облгази, і стягнути таку ж саму аналогічну інформацію по облгазам. Тому, насправді, тут першочергова роль НАБУ. І я все-таки вимагаю їх це зробити, бо це інтереси як державного «Нафтогазу», як державного енергоринку, так і всього населення України, яке платить за тими платіжками.